Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Послухаємо пряму мову Анджея Дуди, президента Польщі, який якраз для американських телеканалів, для CNBC, коментував тему про те, наскільки Росія готується рухатися далі у своїй агресії. І, на думку польського президента, це може статися вже дуже скоро, не через 5-6 років, як дехто собі думає там із аналітиків західних, а набагато швидше. Тобто, якщо Росія досягне успіху і заморозить навіть конфлікт в Україні на тих зараз межах, на яких він перебуває тепер, у 2004 році, то вже у 2006 році, через 2 роки, буквально буде готуватися напад на інші країни, уже члени НАТО. Послухаємо, як це бачить польський президент. Я бачив аналітичні звіти про те, що у 2026 чи 2027 році Путін, який перевів свою економіку на військові рейки, матиме такий достатній військовий потенціал, щоб напасти на країни НАТО. Це тривожний сигнал. Залишається всього 2-3 роки. Тож нам потрібно нарощувати зусилля, накопичувати боєприпаси, виробляти озброєння, посилювати безпеку Європи і готуватися, щоб вторгнення не сталося. Російську агресію треба зупинити за будь-яку ціну, інакше вона перекинеться далі. А тоді, я боюся, що американських грошей буде недостатньо, щоб зупинити Росію. Будуть змушені втрутитися американські війська, а цього ніхто не хоче. Зараз Путін прагне підкорити Україну. Українці обороняються, вони хочуть бути частиною Заходу, частиною Європейського Союзу і НАТО. Якщо Росію зупинити зараз, то війна не пошириться далі. Дуже чіткі, прості аргументи і опис ситуації від польського президента. Якщо Росію зупинити зараз, війна не пошириться далі у Європі. І потрібно допомагати Україні усіма можливими засобами, методами. Ціна не має значення. Така риторика від польського президента прозвучала. А інакше, він каже, доведеться, власне, американцям воювати напряму вже своїми військами у Європі. І це саме питання Дональду Трампу, кандидату від республіканців у президентських виборах, озвучив його колега, насправді, навіть приятель, один із прихильників Брекзита, таких британських політиків-ізоляціоністів, Найджел Фарадж. Окреме інтерв'ю вийшло Трампа для британців, для британської аудиторії, для телеканалу GB News. І там йшла мова про те, на яких умовах Сполучені Штати готові допомагати своїм європейським союзникам, членам НАТО, у разі проблем з боку Росії, агресії з боку Росії. Трамп сказав, що просто треба дотримуватися ось цієї квоти, цієї планки 4% ВВП на оборону, і все буде в порядку. Ми тоді готові далі, скажімо так, і воювати за вас, і допомагати усіма методами, але Америка не буде платити зі своєї кишені за європейську безпеку. Ось така риторика. Послухаємо якраз вирізку з цього інтерв'ю. Країни НАТО мають платити за свою оборону. Після моїх слів вони почали платити, але НАТО і далі має ставитися до Сполучених Штатів справедливо. Якби не Сполучені Штати, НАТО перестало б існувати. Тож кожен має платити справедливу частку. Якщо ви відмовляєтесь платити, то ми не будемо вас захищати. Все дуже просто. Ось так, і бачимо, що в принципі ці всі попередження Трампа, його критика, його риторика починають впливати на реальну поведінку європейських урядів, і багато країн вже підтягують, скажімо так, свої витрати на оборону до тих домовлених часток, про які йшлося вже в угоді якраз щодо партнерства в НАТО. До речі, чим далі країни на схід Європи розташовані, тим вищою є ось ця частка, квота, частина ВВП, яка витрачається на оборону. Країни Балтії, Польща і так далі давно відповідають цьому критерію, про який Трамп говорить. Але була Німеччина, зокрема, яка дуже серйозно ігнорувала ось цей фактор підсилення своєї оборони. І були інші європейські країни, які вирішували ці гроші спрямувати на соціальні програми, на добробут, на розвиток, на інфраструктуру цивільну, і, власне, армію дещо занедбали за цей час. Тому, в принципі, реальність змінюється, і тут риторика Трампа не виглядає вже аж такою абсурдною, а абсолютно логічною, і до неї варто, очевидно, прислухатися. Але примирливо Трамп говорив в цьому інтерв'ю, і схоже на те, що він готовий, насправді, співпрацювати з європейськими країнами у випадку дійсно спільних загроз, спільних викликів. А та риторика, яка була попередня, більш радикальна, більш, скажімо так, деструктивна, вона була частиною передвиборчої кампанії.